Вони вийшли під стіни Білого Дому із єдиним проханням – повернути додому їхніх синів та чоловіків. Ці кілька жінок із дітьми – рідні військовиків, котрі несуть службу за контрактом. І хоча згідно нього свій обов'язок віддали державі ще кілька років тому, повернутися до своїх домівок не можуть. Скажи, де тато, де? Тетя, ти де? Ось так лише на фото онук пані Уляни нині може бачити свого татка. Жінка зі сльозами на очах розповідає, її син Андрій підписав контракт 5 років тому. У липні 2014-го мав демобілізуватися, утім рапорт хлопця не прийняли. Через те, що в країні почалася АТО. Обурена таким поясненням, мати почала оббивати пороги військовиків, дзвонила навіть на гарячу лінію Міноборони. Та це нічого не дало. Сказати, скільки часу її дитина ще нестиме військову службу, жінці ніхто не в змозі. В липні вже буде 5 років, що моя дитина носить берце. 5 років в берцях, в камуфляжі він практично ставав на весільний рушник. Це його дружина Макар Івана. В берцях він забирав цю дитину з Булавгову будинку. Дитина дивиться на фотографію, каже, тато, він може подивитись на військового, він теж буде казати тато. Скажіть, будь ласка, хто може захистити мою дитину, якщо президент видав такий закон? Дальше просвідку ми не бачимо. Із промовистими плакатами у руках зневірні жінки вимагають демобілізувати їхніх рідних. Дуже тяжко достукатися до Верховної Ради, до вищих чинів, щоб якось почули і внесли зміни. Вже недавно я вичитала, що командир полку Азов Білецький, як депутат Верховної Ради, вносить такий законопроект, то якраз оце наша сьогодні мирна акція буде підтримкою для того, щоб нарешті почули і прийняли ці поправки в Верховній Раді до закону. До нечисленного мітингу виходять працівники військомату. Спочатку слухають розгніваних жінок, а потім розводять руками. Нічого вдіяти не можуть. Є наказ президента, а в країні особливий період. Дія контракту продовжує до закінчення особливого періоду в Україні. А звільнитися можна тільки за сімейними обставинами, за станом здоров'я і за військову дискредитацію. І жінки, які мають дітей до 18 років. Це згідно закону України. По короткій розмові представники влади та комісаріату кличуть жінок на зустріч, щоб разом допрацювати звернення до Міноборони та президента. Передати його безпосередньо у руки гаранту обіцяють уже на початку наступного тижня. Наталія Лозових, Віталій Савчук, телеканал 402.